Реклама – двигун бізнесу. Так було до початку повномасштабної війни, і зараз потроху це починає відновлюватися, адже маркетинг розуміє, що потрібно рекламуватися, аби донести інформацію про власний бізнес до громадян. Детальніше про це знає маркетологиня однієї з будівельних компаній Ірина Новосад. Радий тебе бачити в студії. Насамперед, спочатку, це був просто, мені здається, суцільний стоп-кран в перші тижні, коли не рекламувався ніхто, і буквально в один момент вимкнулися всі рекламні майданчики. Як інтернет, так телебачення, так і зовнішня якась реклама, яку ми бачимо на бікбордах. Шок, я так розумію, був. Ну так, звичайно. Ну, в нас всіх був шок. 24 лютого вранці ми всі, я думаю, це відчули, і багато хто був дезорієнтований і не розумів, що робити. Ну, якщо говорити про те, що відбулося тоді, то, наприклад, ну, я буду розповідати більше на нашому прикладі, так, я попросила практично відразу виключити всі майданчики від реклами, тому що на той момент мені це рішення здавалося абсолютно логічним, тому що було зрозуміло, що в цей момент ми просто будемо зливати бюджети, ну, тому що є системи, які, так, ти їх запустив, вони рекламуються, гроші там знімаються, грубо кажучи. Треба одразу пояснювати глядачам, йдеться про рекламу в інтернеті, тобто так, Google, інтернеті. Реклама в Google, коли ми шукаємо, так. І нам і в Facebook, піддаються і Instagram, якісь так. Платні оголошення, так само Facebook. Ну, в нашому конкретному випадку це був Facebook, Instagram і Google. Можуть бути і інші реклами в інтернеті, в тому числі, наприклад, в 12 каналу є інтернет-сайт, це може бути розміщення якихось публікацій там і на 12 каналі, тільки в інтернет-версії. Ну, або ж в Telegram-каналі, чи в Ютубі, так. І, відповідно, ну, ми ці всі речі зупинили, бо ми знаємо, ми дуже мобільні, в принципі, в нашій рекламі і в маркетингу, і ми знаємо, що це можна дуже швидко як зупинити, так і потім запустити. Тобто ми вміємо, розуміємо, як це робити, і дуже швидко можемо реагувати на цю ситуацію. Тому я не переживала за те, що ми не зможемо це запустити швидко при потребі, але на той момент, ну, треба, ну, на мій погляд, це було адекватне рішення просто все зупинити, тому що ми таким чином не зливали бюджет. Це була загальна картинка, чи от окремі компанії все ж таки залишалися? Ну, в мене було таке враження, що окремі компанії настільки були шоковані, що вони просто забули виключити. Ну, кнопочку, так, кнопочку не нажали. Ну, і це насправді так, тому що ми також в перші дні не змогли там відреагувати на все. Тобто деякі речі до тебе приходили там вже через тиждень, ти розумів, блін, я це не відключив, чи я про це не подумав. Ну, зрозуміло, ми всі були в шаленому стресі і досі перебуваємо в ньому, просто ми вже, скоріше за все, звикли до цієї ситуації. І в той момент я бачила рекламні кампанії, ну, вони на мене таргетувалися, в тому числі, якщо ми говоримо про інтернет, то вони були недоречними. Ну, тобто, видно, що було, вони були запущені до війни, скоріше за все, хтось виїхав чи пішов там в тероборону чи в Збройні Сили України, да, хто за це відповідав. Ну, тобто, ці ж ланцюжки, вони ж всі порушилися, і, відповідно, було складно зрозуміти одним, хто виконує, що робити, а тим, хто дає задачі, вони в якийсь момент просто зникли з радарів, так, ну, тому що кожен рятував своє життя, і це нормально. Як зараз ситуація, коли вже через декілька тижнів почали потроху відновлювати діяльність, принаймні, бізнес-об'єкти, не говорячи поки що про рекламу, принаймні, там, тиждень-два тому, ніхто про це не мовив, але все ж почали працювати, зокрема, і ваша компанія почала активно відновлювати будівництво. Ну, ми дуже швидко так відновили. От як в цьому руслі, чи вже водночас і відновилися якісь маркетингові компанії? Так, обов'язково. Ну, звичайно, ми дуже обережні і намагаємося не робити якихось таких гучних речей, які би могли нам зашкодити. І це, ну, така нова реальність, в якій ми тепер будемо всі працювати, і ті, хто займається, ну, створює рекламу, так, як надавач послуги цієї, так, тому що також, ну, наприклад, от ваш телеканал, він же також може це створювати, і вам також тепер треба враховувати цю доречність, та, в будь-якій рекламі. І так само ті, хто її замовляє, вони також повинні розуміти, що, що і як говорити, при яких ну, за яких обставин. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, там якісь такі традиційні речі, які ми могли робити до війни, там
ну, не знаю, вони зараз будуть недоречні. Тобто ми маємо все-таки меседжі формувати. Якісь жартівливу форму. Ну, так, це не, ні, жартувати я проти того, щоб ми всі плакали і страждали. Типу, ну, ми насправді дуже така нація бойова, і дух в нас крутий і класний. Я проти там розпускання цих от жалів. Але я говорю про те, що ну, часом якийсь недоречний меседж, він абсолютно ну, руйнує цю компанію. Ну, тобто сам бренд він може зруйнувати, він може йому зашкодити. Ну, можливо, я десь зараз не можу згадати конкретних прикладів, але я їх в перші дні бачила. Ну, перше, це те, що забули вимкнути, а друге, це те, що хтось намагався запустити якісь компанії недоречні. Тобто це йдеться про продукти, які зараз точно не на часі, я так розумію. Так, або продукти, які не на часі. Можливо, якісь дороговартісні речі чи щось подібне, так? Але, знову ж таки, що на часі, що не на часі. Ну, типу, здавалося б, що квартири також, можливо, не на часі не із-за того, що в нас ніхто не хоче купувати квартири, із-за того, що фінансова ситуація, вона зараз складна. Нестабільна. Да, нестабільна. Але я вам скажу, що у нас вже є угоди. За цей час. Тобто за ось цей так. час, поки так. від 24 так. лютого вже є угода? Так, є угода вже. І є вже підвищений інтерес. І відповідно, ну, якщо повертатися до твого запитання, чи потрібно це робити, обов'язково потрібно це робити. Кожному бізнесу треба відновлювати рекламу і діяльність. Ми зараз поговоримо про те, як от далі є. Чому говорю про відновлення? Тому що дійсно навіть уряд країни просить, аби ми тут у відносно безпечних регіонах працювали, оплачували податки, тим більше, що зараз їх намагаються мінімізувати з боку, знову ж таки, уряду. А реклама, вона ж може бути не лише платною, тобто не обов'язково звичайно. Вкладати ці гроші. Будь-який бренд зазвичай має свої власні сторінки у соціальних мережах, які мають певну кількість читачів, тих, хто вподобали цю компанію. Чи можна там далі продовжувати якусь діяльність? Тому що отут, мені здається, активність в багатьох брендів і не зникала. В безкоштовному варіанті. Я не згідна, що не зникало, якщо ми говоримо про наш локальний ринок, так, в будь-яких інших сферах, не тільки в нерухомості, в якій працюю я, то зникало. Ну, типу, вона досі не відновилася. Є дуже багато людей, які, ну, типу, далі нічого не роблять. Я дуже радію за наш малий середній бізнес, який перелаштувався, або який, попри все, попри те, що також здавалося би можливо, що їхні послуги недоречні, як дехто говорить. Ну, от я, наприклад, зараз говорю про б'юті-сферу. Так? Це дуже велика частина людей, яка там залучена, яка працює. І, відповідно, ну, був такий шеймінг з приводу жінок, які хочуть навіть в такі часи виглядати нормально. Для мене це нормально, коли жінка навіть в такі часи, це навпаки, можливо, якийсь психологічний захист і якась допомога. От. А для них це робота, це робочі місця, і вони можуть далі продовжувати працювати. І, відповідно, така реклама мені абсолютно не здається ненормальною. Вона, навпаки, мені здається нормальною, і мені здається, що потрібно так робити. Тому дехто відновив роботу відразу в соціальних мережах, маю на увазі, в інтернеті, а дехто та досі спить. Ну, типу, це кожен, напевно, робить бізнесмен і бізнес, зважаючи на якісь свої особисті обставини. І мені здається, що тут ще важливий фактор сміливості, завзятості і, скажімо так, віри в те, що буде. Ну, тому що, якщо говорити про, ну, уяви собі, ти власник бізнесу, так, і в тебе є колектив, ти за нього відповідаєш, і результати цієї війни, ми, звичайно, віримо всі в перемогу, але ж ми реалісти, і ми розуміємо, що ця перемога може бути завтра, може бути через рік, або через місяць, або через тиждень. І, відповідно, ти зараз вкладаєш сили, енергію, навіть в безплатні якісь рекламні активності, але це люди, це все рівно хтось має робити, це якийсь ресурс. І ти, по суті, це робиш, не знаючи результат. Але твоя рекомендація як маркетолога, варто чи не варто зараз все ж таки взяти до рук мобільний телефон, зайти на власну сторінку бізнесу і все ж таки принаймні опублікувати повідомлення, що ми працюємо, готові і звичайно, будемо раді вас бачити? Це варто. Варто обов'язково це зробити і обов'язково прокомунікувати зі своїми клієнтами діючими чи клієнтами майбутніми. Ще важливо розуміти, що до нас приїхало дуже багато вимушено переміщених осіб. Вони також
шукають, вони втратили абсолютно всі соціальні зв'язки, які вони налаштовували багато років в своїх містах. Вони шукають також звичайних послуг, тобто звичайного там послуга стоматолога, ну, елементарних якихось магазинів, де вони можуть отримати товари першої необхідності. Тобто вони в Луцьку не орієнтуються. Треба враховувати оці всі нові обставини, обов'язково запускати рекламу і всі безплатні платформи використовувати, які тільки можна. І більше того, ну, це ж не треба бути якимось суперспеціалістом, щоб зробити кілька дописів, правильно? Ну, тобто, тут мова ж не йде про те, що ми вибудовуємо якусь рекламну кампанію, вибудовуємо стратегію, а це ж мова про те, щоб просто дати меседж. Ми тут, ми працюємо, ми живі, ми хочемо робити щось для того, щоб відновлювати наш бізнес, платити податки, наші працівники отримувати зарплату, а ви отримувати товар чи послуг. Вже далі перейду більше до майбутніх подій, як буде розвиватися ринок надалі, тому що зараз ті бізнеси, які все ж таки хочуть відновити безпосередньо вже платну навіть рекламу в соціальних мережах, спостерігають те, що таке явище, як оплата за один клік, тобто за один перехід від людини, яка відгукнулася на рекламне повідомлення, є досить таки низьким. Тобто зараз за той же ж самий бюджет, що там раніше, можна привабити більше клієнтів. Чи справді це так працює? Знаєш, дуже цікаво, тому що за цей час інші люди в нас займалися цією рекламою. Мені прямо цікаво стало, я прийду подивлюся, тому що я особисто не перевіряла. Я спілкувався з СММниками, з таргетологами, це ті люди, які запускають рекламні кампанії. І ось вони навіть публікували буквально інфографіку із тим, що клік коштує суттєво дешевше, ніж до цього. Ну, так, дивися, якщо воно працює все в режимі ставок, то звичайно, ну, типу, в тебе, виходить, менше людей рекламується і, відповідно, ширші можливості. Це природній процес, це нормально ж так відбувається. Тобто через те, що менше клієнтів на рекламу, відповідно, зменшується вартість. Так. А все ж таки, якщо говорити про майбутнє, там, я не знаю, можливо, не на цьому тижні, можливо, з понеділка, так би мовити. Чи варто спробувати запустити рекламу для того, щоб побачити результат, тим більше, що вона дешевша? Звичайно, потрібно це робити. Ну, але дивіться, тут таке питання. Тут треба все рівно, незважаючи на воєнний стан, ми повинні мислити категоріями доцільності і бізнесу. Ну, тобто, запустити рекламу, аби запустити рекламу, це ніколи не потрібно робити. Ні до війни, ні під час війни, ні після війни. Потрібно зрозуміти, що ви від неї хочете, для чого ви це робите. Ну, які категорії, наприклад, бізнесу можуть розраховувати на якусь активність? Я впевнений, що ресторани, якісь громадські дивись, Богдане, я впевнена, що якщо правильно скомунікувати, то будь-яка категорія бізнесу може розраховувати на активність, на відгук від клієнтів. Будь-яка. Неважливо, чи це дорогі коштовності, чи це перечі якоїсь першої необхідності, не знаю, там, ресторан супердорогий чи супердешевий. Тут правильно підібрати свою комунікацію, правильно знайти свою аудиторію, залучити своїх клієнтів. І до чого я веду? До того, що потрібно будь-яку, просто взяти, клікнути $10, поставити там якийсь пост, немає ніколи доцільності. Поки ви не зрозумієте, для чого ви це робите. Перше, ви це робите для того, щоб всім розказати, що алло, ми тут всі є, ми залишилися в Україні, ми продовжуємо працювати. Це одна історія, так? Ви по одному інформуєте людей і залучаєте в тому числі платні інструменти. Ви хочете показати, що ви робите під час війни, це інша історія. Типу, ви по-інакшому це вже робите. Ви хочете зробити, от, наприклад, зараз дуже багато тих підприємств, які виготовляли якісь речі, так? Вони роблять з патріотичною тематикою, і це вже конкретно можна робити замовлення, правильно? І це вже інший тип реклами. Ну, тобто, це вже ти там купи, клікни, перейди, напиши, ми тобі дамо ціну. Ну, тобто, це вже такі прямі дуже продажі, дуже пряма реклама. Якщо ми, наприклад, говоримо про телебачення, на якому ми зараз знаходимося, то, ну, класно, наприклад, використовувати вас, якщо так можна сказати, використовувати для створення контенту. Тобто, тому що навіть якщо хтось не бачить доцільності в саме використанні ефірного часу, так, то у вас є багато потужностей для створення, ну, по суті, це такий величезний продакшн. Тобто, створення відеоконтенту, який також потім можна використовувати будь-де. І в інтернеті, і, ну, не знаю, там, на екранах,
екранах в себе в офісі, якщо вони в тебе є ці екрани. Ну, тобто, будь-де ти можеш це робити. Тобто, треба зараз, ну, як і під час коронавірусу, що ми вже також, ну, по суті, переживали так, в цьому плані, треба відкритись максимально до будь-яких можливостей, не відкидати будь-які варіанти, але при цьому завжди не втрачати критичного мислення. От я завжди говорю, що ніколи, в будь-якій ситуації, людина не повинна втрачати критичне мислення і розуміти доцільність. Окрім того, що 12-й канал надає послуги справді з того, щоб знімати певні якісь відеороботи і віддавати їх клієнту або ж транслювати в себе, маємо ми ще дуже потужний телеграм-канал, де понад 36 тисяч читачів на цей момент, поки ми з тобою спілкуємося. І таких, може, вже хтось таких, додавився? Ну, можливо. Таких телеграм-каналів теж чимало. Чи можна на ці майданчики звернути увагу? Звичайно. Звичайно. Я ж знову повторюся, що потрібно зараз проаналізувати. От ми йшли, так, от ринок там реклами також йшов до цієї точки 24 лютого, і ми працювали за одними правилами. От все, так ми більш працювати не будемо. Ну, тобто, це однозначно, навіть коли закінчиться війна, ми все рівно будемо вже трошки перелаштовані. Навіть не трошки, багато що перелаштується. І, відповідно, ми повинні проаналізувати, ну, знайти в собі ці внутрішні сили, проаналізувати ринок. Тобто, зрозуміти, зараз дуже багато, до речі, от, знову ж таки, про рекламу, дуже багато маркетингових рекламних агентств чи SMM-агентств рекламуються в інтернеті, щоб запропонувати вам якісь там курси про те, як робити рекламу під час війни. Mm-hmm. Ну, тобто, да, рекламісти, які роблять рекламу про те, що вони будуть робити рекламу. Ну, одним словом, ми зрозуміли, про що. Плутанин. Да, ну, не плутанина, але я маю на увазі, що цей маховик, його треба запускати. Але його треба запускати, зважаючи на те, що вашому бізнесу потрібно. Ну, це все, типу, там, в одному ефірі неможливо розповісти, це ж все, ну, якби, велика робота там зі стратегії, зі створення стратегії. Але рекламні канали треба використовувати будь-які, які ви можете, головне, щоб вони були доречні. Ще питання, з яким зіштовхується чимало засобів масової інформації, це те, що глядачі потім, наприклад, наша сторона медалі, скажімо так, коли глядачі звертаються із тим, що не на часі реклама, от там багато хто не має роботи, а чому ви рекламуєте? Як до цього ставитися? Адже все ж таки ми говоримо про відновлення бізнесу, як діяльності засобів масової інформації, які чимало доходу отримують від рекламних послуг, так само і бізнесу, для якого потрібно донести інформацію про те, що принаймні ми працюємо, готові приймати ваші замовлення. Дивись, я тут вважаю наступним чином. Нам прилітає постійно. Ну, за от такі речі, і до війни нам прилітало, що, ну, нерухомість – це дуже дорого. Uh-huh. Деколи не дуже дорого, але в основному це висока вартість. Ти знаєш, ти також нещодавно заселився. Нерухомість завжди була дорого. Так, це завжди було дорого. І, відповідно, ми завжди мали таку категорію коментарів, відгуків про те, що де ви знущаєтеся, в людей такі пенсії, це не на часі. Це було не на часі завжди. Ну, тобто, для певних людей це буде не на часі завжди. Але тут питання в інакшому. Або ви йдете, ну, скажімо так, зважаєте на ці всі коментарі, ну, вам, по суті, невідомих людей, правильно, і не факт, що справжніх людей, і піддаєтеся у цьому загальному такому, ну, все погано, це все не на часі, напевно, не на часі. Або ви все-таки збираєтеся врятувати себе, і свою компанію, і свій бізнес, там, чи свою роботу, чи своє робоче місце. Тобто ви маєте зробити цей вибір на початку. Або ви починаєте щось робити і не зважаєте на цю всю купу коментарів, або ви зважаєте на них і, ну, закриваєте все і всі розходитесь додому. Ну, і зрештою, якщо ми продовжуємо працювати, то підтримуємо бізнес інший, звичайно, різних галузів, які далі так само продовжують, звичайно, продавати і нерухомість, і їжу, і послуги перукарів, чи там краси. Так. А без реклами, наприклад, я не уявляю продажі. Ну, типу, я не розумію, як продати без реклами, ну, тобто, в будь-яких, бо в нас дуже часто
думка про рекламу, питання про рекламу, ну там обмежується, знаєш, борт, постер, ну багато, насправді це більше, набагато глибше, набагато ширше. Навіть особисті розмови, так, це також вже є певний вид, скажімо, рекламної комунікації, так і маркетингу, ну, в першу чергу. Відповідно, це ніколи не можна зупиняти. Тому що, якщо ви хочете залучити кошти за свої послуги і товари, вам постійно треба це робити. Як, ну, якщо хтось знає спосіб, як це можна зробити інакшим чином, без роботи, як продати свої товари і послуги без якоїсь певної інформаційної рекламної діяльності перед тим, то я буду дуже вдячна, якщо мені про це розкажуть. Я дякую тобі, що завітала сьогодні. Бажаю успіху в твоїй роботі, швидшого відновлення повноцінної роботи вашій компанії і, звісно, до зустрічі. Дякую. А я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися із Іриною Новосад, маркетологиною, про те, що ринок реклами, маркетингу відновлюється і варто пробувати рекламувати власний бізнес, аби донести інформацію, принаймні, про те, що ви далі продовжуєте працювати. До речі, це можна зробити і на такому майданчику, як 12-й канал. Для цього потрібно зв'язатися із нами за допомогою соціальних мереж або телефонів, які вказані на нашому офіційному сайті 12-й канал.com. До зустрічі і слава Україні!